9 березня, у день народження Тараса Шевченка, у Дніпрі провели віче «Захисти Україну». Мітингарі тримали плакати з гаслом Кобзаря «Борітися і поборити» і вимагали відставки президента Володимира Зеленського. На їхню думку, українська влада перейшла червону лінію одразу по кількох напрямках – у діях щодо війни на Донбасі та переслідуванні патріотів. Особливе обурення учасників акції викликала заява новопризначеного прем'єр-міністра Дениса Шмигаля щодо постачання води в окупований Крим. Захід провели в рамках кампанії «Ні капітуляції». За порядком під час вуличної акції стежили правоохоронці, а учасників за різними підрахунками було від 200 до 500. Ви що, не бачите, що перейде на всі червоні лінії? Ви не розумієте того, що вже на сьогоднішній день за березень шестеро вбитих, а ми не маємо права стріляти у відповідь? Далі йде розмова про воду у Крим. Доки Крим український не буде, вода в Крим не повинна піти. Мене не влаштовує новий Кабмін. Ми будемо що, кожні півроку його міняти? По-друге, мене цікавить, як президент... Я не обирала Зеленського, я не буду за його відставку зараз піднімати голос, але я за те, щоб він відстоював Україну на міжнародному рівні. Понимаете, мне кажется, наш президент делает очень глупые вещи. И, наверное, последняя капля была то, что он в Верховной Раде заявил о том, что уряд, который пошел в отставку по его велению, он сделал больше, чем при все предыдущие.